На тест ми не могли потрапити, тому що керівник рішає чи про допуск до перевірки. Або визначена відповідальна особа по наказу цього підприємства. Щоб отримати такий дозвіл, інспектори разом із Суспільним приїхали до головного офісу підприємства на іншу околицю міста – вулицю Либодинська. Це заборона. Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, з приміщення. Дякую. Не пустили з перевіркою і представників екоінспекції. За словами Валерія Кузьменка, у них взяли лише документи. Керівник на підприємстві не було його, він займався своїми депутатськими обов'язками. Екоінспекція до нас, вона сьогодні приїхала з позаплановою перевіркою. Ними були надані нам документи щодо підстав та питань, з яких дана служба звернулася на підприємство. Після опрацювання документів юридичною службою підприємства інспекції буде надана відповідь згідно законодавства. Ця історія почалася 3 лютого. Тоді мешканці вулиці Друга Залізнична поскаржилися на чорний сніг біля Сумської ТЕЦ. Експертка громадської організації «Екодія» Марина Ратушна сказала, що, скоріш за все, це може бути сажа, яка утворюється при спалюванні вугілля.